Перед від'їздом до табору діти та їхні батьки реєструються. Керівниця групи Надія Кульчицька проводить для них інструктаж. Вона розповідає, які карантинні обмеження діятимуть у таборі. Якщо раніше приїжджала мама, тато і вся дорога родина провідувати дітей, цього року такого не буде. Карантинні обмеження забороняються посторонні особи як до школи, так само табір відпочинку, де багато дітей. Ольга Шимків проводжає до табору сина Олександра. Звичайно, трошки гірше, що нема права провідати, але він вже старший, 16 років. Ми будемо спілкуватись по телефону, ми домовилися, що буде кожну вечора дзвонити. Буде з братом по вайбу спілкуватися, переписуватися. Наталя Задойона – мама 9 дітей. Каже, троє із них відпочиватимуть у таборі. Христинка з Миколою їдуть в перший раз, а Андрійко їде 4-й. От нам пропонували різні табори, але так як ми вже були в Скоморохах, йому там більше сподобалося, він з хорошими враженнями, тому і він вибрав, що він хоче туди їхати, і так вирішили, що вони поїдуть всі троє в один табір. Мені брат сказав, що йому сподобалося табір, йому сподобалося табір, тому що там є тихий час, в тихому часі можна гратись, відпочивати. Там в нього є спортивний майданчик, ввечері в нього починається дискотека, і тому я хочу з ним піти в табір це. Діана Бойко – донька ветерана російсько-української війни. Розповідає, до цього табору їде вдруге. Багато хороших вражень залишилось. Було багато веселих емоцій, це дискотеки і всякі різні, так би мовити, заняття. Там є можливість проявити свої таланти і здібності. Знайшла там друзів. У літньому таборі в Скоморохах загалом відпочиватимуть 100 школярів, розповіла представниця міського управління освіти Ольга Заблоцька. За її словами, другу групу дітей до табору повезуть завтра. Ця практика вже майже 20 років. За кошти місцевого бюджету направляються діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Цього року буде направлено 100 дітей. Ціна однієї путівки біля 7 тисяч. 330 гривень в день виходить. Разом з дітьми до табору в Скоморохах їдуть студенти Кременецької педагогічної академії. Серед них Олександр Ніколайчук. Він навчається на 3-му курсі. Каже, буде вожатим в одному із загонів. Дивитися з дітьми – це дуже велика відповідальність. Потрібно бути уважним, дивитися, щоб нікуди не вскочили, нічого такого не зробили. Будемо старатися зробити для дітей учинок кращим, безпечним і веселим. Діти прощаються з батьками. У таборі вони відпочиватимуть 21 день. Який у вас настрій? Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.